95 родин отримали землю під забудову в районі Тяжилова. Рішення про виділення ділянок багатодітним сім'ям та пільговим категоріям громадян прийняли депутати на останній сесії міськради. Сьогодні документи на володіння 7,5% землі видали майже 20 родинам. Для подружжя Мірошник сьогодні день особливий. 20 років чоловік та дружина мріяли про власне житло. Більшу частину життя тинялись по чужих хатах. Народили 3 дітей, а побудувати сімейний затишок так і не вдалося. Тож, коли дізнались, що їм виділили ділянку під забудову, зраділи неабияк. Колись планувалось одне купити, щось може, не з'явилося такої можливості. А от зараз з'явилася така можливість, що хоч помаленьку, хоч як в нас, як то казати, як правильно сказати, як Бог нам з нами буде, як ми зможемо самі своїм трудом добиватися. Ну, наша мрія збудеться, і от ми побудуємо свій дім. Глава родини з ентузіазмом стовбить територію, забиває кілок. Виділити землю багатодітним сім'ям та пільговим категоріям населення, які стоять на квартирній черзі і потребують покращення житлових умов, вирішили депутати на останній сесії міськради. Документи для передачі ділянок у власність оформили у стислі терміни. Після того провели жеребкування. Тож кожен за волею фортуни отримав місце для свого майбутнього будинку. От, Надія Семенівна, ваша земельна ділянка площею 737 метрів квадратних. От, будь ласка. Спасибі, дякую. Ну, я дуже вдячна. Спасибі велике. Ну, що я ще можу сказати? Ділянка довжиною 38 метрів і шириною 19 метрів. От. З тої сторони буде вулиця Вацмана, тут сусіди. Була проведена спочатку зйомка горизонтальна, і потім на комп'ютері кожному розбивались квадратні метри. От. І вже зараз ми бачимо, це земельна ділянка, яка винесена в натуру за допомогою сучасних електронних приладів. Загалом омріяні 7,5% землі безкоштовно отримали 95 родин. Заплатили лише за виготовлення документації неповні 3000 гривень. Першим 18 сім'ям вручили акти на право володіння ділянками. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».